Сирійська армія випадково збила російський військовий Літак про це повідомляє CNN з посиланням на американського посадовця. США дізналися про інцидент, почувши переговори сирійських військовиків, які почали пошукову операцію. Російський іЛ 20 зник напередодні ввечері над Середземним морем. Тоді ізраїльська авіація саме завдавала ударів по об'єктах у провінції Латакія. Сирійські сили протиповітряної оборони помилково збили російський іл, коли намагалися зупинити шквал ізраїльських ракет. На борту літака перебували 15 військовиків. Їхня доля невідома. Пошукова операція триває у Москві Вже заявили, що інцидент стався через те, що російським літаком, нібито прикривалися винищувачі Ізраїлю у Міноборони РФ. Дії ізраїльських військовиків вважають ворожими і погрожують адекватною відповіддю.